Вітаю вас, глядачі, в грі Вікторія 3. Це економічна, геополітична гра, в котрій наша мета – зробити економічне домінування в усьому світі. Наразі пройшло 20 ігрових років, і що ми змогли зробити. І потім вже розкажу, що я буду робити в цій серії. За 20 ігрових років ми змогли розширити український ринок, доволі успішно, я скажу, і в нас тепер знаходяться дуже важливі ресурси, як сірка, і не тільки, і будемо рухатись далі. Наразі в нашу митну спілку вступили Польща, Литва, Румунщина, Білорусь. Далі я потихеньку підготовлюю, щоб латвійський ринок теж до нас вступив. Я за лаштунками подивився, як це все діло налаштовується і як потрібно зробити так, щоб 100% якийсь ринок перейшов до тебе. Там дуже багато показників, включаючи від престижу, від рангу держави, потім ще дипломатичними діями, це торгівельна угода дуже впливає, і оборонний пакт дуже впливає. Також впливає військова сила даної держави. Ми в минулій серії озброїли своє військо, воно тепер стало сильнішим. Його небагато, але воно дуже сильне. Це в нас лінійна піхота з гарматами виходить. Застрільницька навіть піхота, не лінійна, застрільницька піхота, найкраща, котра в мене зараз по розвитку, і рухлива гармата. І, до речі, це може так впливати на сусідні держави, мені сподобалось. Треба буде тільки, коли у нас буде трохи більше грошей, збільшити кількість цих військ, і буде добре. Флот, у нас дуже файний флот, я хочу його збільшити наразі. Наразі у нас тільки 20 флоту, він теж дає дуже багатецького престижу, і я можу ще збільшити його. І він, до речі, не дуже так вже й дорого і коштує. Потихеньку будемо налагоджувати. Зараз перед тим, як я розповім, що я буду робити, давайте декілька слів, що я зрозумів, як розширювати ринок на інші держави і як впливати за лаштунками. Давайте відкриваємо державу. Спочатку, бачите, у нас є ставлення, добросердечне ставлення. Це у нас підіймається покращення відносин. Тобто ти ставиш покращення відносин, воно підіймається на 50, і ось це добросердечне ставлення, це максимальне, котре можна зробити. Там воно дає 20 або 30, я не пам'ятаю скільки, зараз точно гляну. Латвійське ставлення до нас добросердечне плюс 30 воно дає. Тобто нам треба, щоб було плюс, от якщо зараз натиснути, бачите, ми пишемо митна спілка, вони не погодяться. І ще треба показник покращити не на плюс 8, а на плюс 22, щоб всього було плюс 30. Далі показник, який дуже впливає, це торгові товари між державами. Як з'ясувалося, можна просто брати. Просто береш возові товари і все підряд. Навіть якщо це мінус, все підряд кидаєш в державу, в котру хочеш, щоб вона вступила до тебе в митну спілку. І максимально я підіймав щось до 22 за лаштунками. 22 показник. Сподіваюсь, хтось розуміє, що я кажу. Коротше, ось тут. Через торгові тори між ринками зараз в мене 8. Максимально можна підняти 22, а якщо дуже багатецько в них ресурсів, котрі вони можуть прийняти, то можна прийняти і 30. Навіть без запропонованого зобов'язання. Далі цього недостатньо. Найголовніша річ, на котру погоджуються майже всі держави, це відносини. Відносини, як з'ясувалося, просто треба чекати. От бачите, зараз у нас відносини теплі, плюс 68. На це впливає торгівельна угода, котра в нас з ними є, плюс 1%, і оборонний пакт. Далі я оборонний пакт, звісно, зніму. Вони б такі не проти, щоб до мене в альянс вступити, але наразі у мене альянс може бути тільки з однієї держави. Ну, потім зробимо, може, таке суцільне, сильне військо, яке може наваляти кому завгодно. Потім ще будемо віджимати ще якісь ринки,
тому що османський ринок, щось вони дуже незадоволені, що ми розширюємося, і в них ставлення до нас вороже. А Молдова зовсім войовнича, тому що Османська імперія не встигла Румунщину під себе забрати в ринок, і тепер вони дуже сильно незадоволені. Не знаю, може тут бійка буде. Хоча внизу знаходиться Єгипет, котрий потихеньку Османську імперію б'є і такий шматок за шматком вони відчіпляє, і вони йдуть до нас, і ставлення в них добросердечне до нас. Тому можна буде в майбутньому Єгипет теж в нашу митну спілку затягти. Так ось. Як зробити так, щоб швидко до тебе держава увійшла в митну спілку? Торгівельна угода, оборонний пакт, далі підіймаємо відносини, робимо якомога більше торгівельних торів, все, чекаємо. Якийсь час проходить, вони в нашій митній спілки. Ось так все легко. Тепер, коли я це розумію, будемо розширюватись. Дивіться, нам потрібна Латвія, потім Естонія. Далі, Шведщина. Я не знаю, Велике князівство Фінляндське. В них підозріло до нас ставлення, але можна буде спробувати. Далі якось спробувати Норвегію, тобто оцей весь шматок забрати. Османська імперія поки мені заважає до Єгипту туди дойти, а я б хотів би, щоб Єгипет забрати ринок, оце Джебель Шамар і Персію. Персію, може, зможемо якось забрати ринок, і їхній тоді вже буде вони, якщо митні спілки будуть. Так що виходить все добре. Це все ми зробили за 20 років. Тобто стали сильнішими, могутнішими. Ну і ВВП, звісно, з 6 мільйонів виросло в нас до 17. Я вважаю, що це не дуже файний показник, можна було зробити і більше, тому що я займався зовсім іншими справами. Ну нічого страшного. Так, дивіться, що я хочу зробити. По-перше, нам треба збільшити кількість прибутку. По-друге, спробую ще раз. Є у нас тут закон, подушне оподаткування. В минулій серії в кінці я намагався його прийняти. Коротше, там все поганенько було, я зразу виконав дрібну буржуазію групу. І прийшлось залишити, щоб у нас як був уряд на 100 праведний оспорювання законність, тобто уряду як було 100, так і залишилось. Тому зараз ми зробимо ще раз змінити уряд. Ага. А зараз вони не хочуть, щоб дрібна буржуазія зовсім до них поступалась, тому що буде мінус 52. Ну тепер треба буде якісь шукати або івенти, або ще щось робити, щоб підняти їхній вплив. Так, їхній вплив впав дуже сильно. А в мене немає авторитету, щоб їхній вплив підняти. Можна було б ще зробити ось так, підтримати їх, але на це треба трохи більше авторитету. Авторитет в мене зараз використовується для того, щоб зробити релігію, самодержавство, національність, тобто згуртувати людей, щоб вони національно були дуже сильні, згуртовані та сильні. І потім у нас відбудеться подія офіційна національність. Я не знаю, до речі, яка там буде буст, але сподіваюся, якийсь буде дуже файний. Далі, ось тут реалізм. Я не знаю, виконувати чи ні, рух реалізму. Я подивився, він дасть нам... Де ти знаходишся? Фармацевтика. Ні. Ось на це, на фільм. На знімач. На знімач дасть інновації, тут 42 тисячі, 9 тисяч інновацій може дати, або збільшити випуск картин. Ну, Бог його знає, як зробити. Так що підіймаємо поки, щоб у нас був велетенський прибуток, це на цьому ми зосереджуємось, чекаємо, поки латвійці там до нас будуть відноситись добре, забираємо їх в митну спілку. Далі збільшуємо будівництво. Наразі у мене 40. Треба збільшити ще більше. В минулій серії було 60. І я хочу цілеспрямовано в цій серії позайматися Херсонщиною. Тобто на максимум витягнути інфраструктуру, котра в них є, 92, і податкова спроможність в них є, тому можна тут таке суцільно підняти ВВП і прибуток зробити більше. Далі перейти до Луганщини
І там вже працювати теж, тобто підіймати вугільну промисловість, залізну промисловість, щоб було набагато краще. Коли от з'явиться залізниця, перейти до Києва, збільшити виробництво зерна, цукру. І коли з'явиться залізниця, ось тут, на Волині, я хочу збільшити виробництво паперу. До речі, треба відмінити. В них інфраструктури немає вже. Це зараз я відміню. Інфраструктури немає, інфраструктура дуже сильно впливає. Так, ну що ж, я пішов відбудовуватися, всі плани, котрі хотів, я розповів. Зараз буде таке суцільне відбудування. Наглядати буду, що вони тут роблять. Тут Османська імперія з Єгиптом знову б'ється. Ага, Пруссія намагається об'єднати землі, щоб була Німеччина, австрійці їм заважають, як завжди. Тут об'єднання невеликих країн. Більш нічого такого цікавого в світі не відбувається, щоб я міг десь вплинути. Файно все виходить. Ну це для тих, хто не дивився. Можете, до речі, все розповів вам. Можете подивитися від першої серії, як все було. Найважливіше я забув сказати. Приватні підприємці. У мене вийшло так, що пули приватних підприємців завжди йдуть в прибуток. І вони мені просто нереально швидко будують, і підприємство наразі вони будують ті, що мені потрібно. Ось наразі будують вони Академію мистецтв в Бессарабщині. Хтось може подумати, що це, ну така собі, нафіг вони тут будують Академію мистецтв. А ось і ні. Академія мистецтв дає уміщення в кількості 40. Якщо їх відбудувати таких 5, то підвищиться міський центр в свою чергу. А міський центр, в свою чергу, дасть нам більшу кількість робітників. Ось так тут все пов'язано. Тобто оці приватні підприємства, вони будують те, що якраз мені потрібно. Треба тільки під них підналаштовуватися іноді. І якби виробництво там робити, щоб вони виготовляли те, що потрібно. І все буде добре. Все, будуюся. Подивимося, як в нас ця серія вийде, за скільки років там, що ми зможемо роздобути. Ви не повірите, османський ринок розвалився. Я просто... Це було дуже несподівано. Тобто Єгипет так сильно на них начавив, що в них впала настільки сильно економіка, що в них тепер все, немає. Диви. Учасники. Тільки Османська імперія залишилася і все. До цього у них була Молдова, молдовський ринок. Тепер виходить, що я тепер можу працювати над молдовським ринком і його забирати собі. Треба тільки відносини з ними покращити і краще зробити. Далі в них була Північна Сербія. Зараз, бачите, вони теж одні. Але Північна Сербія вирішила покращувати з нами стосунки. Якщо зайти в дипломатію, я побачу, вони покращення стосунків почали, співпраця. Тому, якщо ми зараз декілька на них торгових товарів кинемо, в нас будуть покращувати стосунки і відносини, і в майбутньому ми зможемо Сербію забрати собі. Також у Османської імперії був Тріополітанський ринок, там, до речі, є важливі речі, які там дивився. Так, що там в них було? Тут чи ні? А, в них там нічого важливого такого і нема. А нащо вони тоді йому забирали? А, ось. Пшениця в них була. Пшеничний хутір. Тобто Османська імперія якраз пшеничний хутір була. І дивіться, як в них зразу ВВП попадало, коли вони повиходили. Зараз я покажу. Тріополітанський ринок. Диви. 327 тисяч ВВП. Зразу вниз пішло. Вилетіли вони звідти. Сербія, диви. Було теж в них там щось якесь до мільйона ВВП. Диви, вийшов і зразу... Навіть можна впливати на ринки, якщо ти могутніше виходить. І якщо тебе більш шанують по світі, і ти ніяких військових подій не відбувається, можна політично тут якось впливати. Капець. Оце я вперше так роблю. В минулому проходженні я робив так, що на військовому рівні я впливав. А можна зараз просто зробити купу військ і буде нормально. Коротше, можна ще Сербію до себе забрати. Зараз я подивлюсь, може вони і зараз можуть вступити. Шведщина, Латвія, а в мене, напевно, немає цього інтересу. Ні, інтерес у мене є якраз.
Але поки що вони не готові до нас вступати. Ну, це поки що. Бразилія. Ну, Бразилія, я ще поки що думаю, як з ними там зробити, щоб вони вступили. А ось Молдова, диви, вони. З тими треба працювати. Молдовське ставлення якось зробити, щоб було не войовниче, базово не бажає. Коротше, працювати тут ще й працювати. Османів розвалили. Якщо б у мене ось тут було б зацікавленість руб, можна було б Єгипту допомогти б. І потім би Єгипет до себе забрати. Ну добре, мені і краще, Нехай так і буде. Австрійці, до речі, завжди хотів подивитися австрійців. Ага, ну в них ринок є. Але вони постійно з Пруссією війну ведуть. І якщо я так буду збільшувати потихеньку цей, а богемський ринок я можу якось до себе забрати, а? Як вони до мене ставлення донес? Ніяк ставлення. Нейтральне. Не зацікавлення. Ну добре. Добре. Я ж радий. Османський ринок розвалився. Капець. Османе, може до мене? А? Вороже ставлення. Давайте до мене. Якраз буде. А потім ще і Єгипет. Нащо вам війну вести? Краще будемо торгувати. Все, відбудовую, коротше, Херсонщину. Буду наглядати, що ще в світі відбувається. Покращення відносин з Молдовою закінчилось. Максимально там я, якщо я розумію, 50. Так, 50 я зробив максимально. О, водотрубний відкрився. Так, що це в нас? Я потім цим позаймаюся. Дивіться, що я зараз хочу зробити. Я хочу зараз з Молдовою подивитися, які в мене торгові тори є. Немає. А приватні підприємці торгують в мінус. Ага, тобто вони торгують в мінус, щоб все ж таки підняти це. Бачиш, як гра робить? Тобто, якщо навіть я не торгую, приватні підприємці торгують в мінус і якби відносини підіймають. А що в них такого? О, в них теж багато тканини. Давай подивимося. ВОЗ. Де наша тканина? Щоб купити в них. Ось вона тканина. Так, з молдавського ринку я можу купити 45 кількість тканини. Купуємо. Є. А що ми можемо продати, щоб тільки в прибуток був? В прибуток. Ага, алкоголь можемо продати. Ну, зараз будемо нарощувати з ними відносини. Через деякий час вони до нас підуть в український ринок. Вони повністю ізольовані. В них не вихіду до моря нема, ні до чого немає. В них просто нема вихіду. Так що вони підуть до нас. Щоб вони там не робили б. Так, бразильський ринок, гармати. До речі, я там крицеварню відбудував і тепер збільшив виробництво цих гармат. Не бачу, щоб тут Молдова, Австрія теж ні. Єгипетський ринок поки не хочу на нього витрачати. Знадобе ні. Так. Мановари. Сербський ринок, до речі, може прийняти, я бачу, цей меблі. Віддаємо. Я в сербський ринок подивився, там в них теж дешева тканина, я викуповую в великих кількостях тканину, щоб підняти швиденько відносини. І зараз, напевно, ми ще цей кинемо дипломатію на покращення відносин, щоб вони швидше до нас пішли. Молдавський ринок, одяг я бачу, давай. Все, що в прибуток, будемо надавати. Тут не бачу. Португальський ринок, шведський, османський, британський ці не хочуть. Розкішний одяг. О, розкішний одяг теж молдавський ринок є. І сербський ринок можна віддати. Розкішні меблі. Ні, садовина не хочуть. Тверда деревина. Сербський ринок може прийняти трохи скла, віддаємо, ціну піднімемо в себе. Ну і все.
виходить тютюн, харчі. Так, все, що могли, зробили. Зараз я подивлюсь, що у нас з цього вийшло. Молдавський ринок. Відносини. Ага. Та це треба через дипломатичні дії дивитися. Де вони там? Через обсяг торгових торів плюс 16 зробили. Нормально, нормально. Так, тепер покращення відносин є в нас там? Є. Поїхала Сербія. І нехай покращимо відносини з Сербією. Там до 50 ми повинні покращити. Наразі співпраця. Спочатку треба з ними домовитись, щоб був цей торгівельна угода, а потім вже будемо дивитися, що можна зробити далі. Латвія, все не як. А скільки в них там? Скасувати. В них наразі теплі плюс 74, залишилось 4 пункти і буде максимум, і якраз ми тоді зможемо їх забрати до себе до митної спілки. Тобто треба просто чекати, більше я нічого не можу зробити наразі. Так, тут ми налагодили, тут зробили. Ось, дивіться, я відбудував крицеварню наразі. Ага, водотрубний котел. Котре в нас робітників. Ну давай, зробимо, нехай буде використання і збільшення. Ні, поки не хочу збільшувати. Я віддаю все це діло на військове ладня, щоб збільшити гармати. Давай, напевно, ще відбудуємо, а там є у нас інфраструктура, все. Інфраструктура є, податкова спроможність є, а люди, щоб працювати є? Так, селяни. Бачу, є. Все, тоді ще одненько. Хочу, щоб ми військове обладнання не тільки для себе робили, а ще й на продаж. Наразі ми 9-ті в світі по виробництву, можемо стати перші, чому б і ні. Хоча б спробувати. Тепер я чекаю технологію механічні знадоби, і ми потім йдемо сюди. І крицеві знадоби підіймаємо. Тобто у нас якраз крицеварня підійметься, ну, криця в ціні буде, і буде більше знадобів. Давай тут перейдемо на водотрубний котел. Треба, напевно, всюди попереходити. Зараз я подивлюсь будівлі. Це підійметься ціна на вугілля. Так, давай. Вугілля буде скільки? Плюс 200 на ринку. Тут. І збільшиться у нас кількість залізної руди. Мінус 700 буде. Давай. Робимо. Так, свинцева. Свинець поки не хочу в кількості підіймати, тому що поки не розумію, наскільки використовують цього. Скла. Скло у нас йде на виробництво харчової промисловості. Ось тут. Пропускане через обладнання, але не буду поки збільшувати. Там зробив. Зараз ще подивлюсь тут. Десь можу зробити. Ні, де мікс зробив? Ось тут. Тут водотрубний котел. Ага. Мінус 2000. Паперова. Не хочу. На мінус 2000 я не хочу таке робити. Недостатньо скла буде, пише. Оскільки використовує 158 скла, якщо на всі площі і ринки, тоді у нас і робочі люди з'являться. Так, то ми будемо в кожній по одненькій. Все вірно, там виготовляються у мене гармати, а там виготовляється стрілецька зброя. Там є університет, бачу, можна трохи підняти, щоб інновації швидше було. Відбудувався університет, там було цей подія. Забув політичний рух, який Розумота там відбудував. Точно, поки ми зайшли в політику, дивіться, що ми зараз будемо робити. Селяни, кажеш, можуть з тобою бути 66, або селяни і православні.
А ну, в селян зараз подивлюсь, є закон, котрий у мене потрібен. Так, є, ось він, подушне оподаткування. Давай тоді через селян попробуємо. Через дрібну буржуазію у нас тоді не вийшло. А ось може через селян вийде. Так, є. Буде у нас мінус 33, звісно, законність уряду. Ну нічого страшного. Є, поїхав у закони. Будь ласка, ну. А що це у нас? Ні, це поки що мені не потрібно. Давай. 9% шанс на прийняття. Давай спробуємо. Все, поїхали. 177 днів. Якщо його приймають, у нас збільшується кількість прибутку. Угу. У нас збільшується кількість прибутку. Ну все. Все, що міг на політичній арені і по цьому зробив. Тепер просто чекаємо і відбудовуємося. Що у нас в світі відбувається швиденько? Ага, Єгипет чав Османську імперію, котра розвалюється. Таке враження, що австрійці з Прусією друг другу цей, не знаю, ще гірше становлення роблять. Нічого не відбувається. Все. Чекаємо тоді, поки покращаться відносини, щоб Латвія до нас перейшла. Вивчилась технологія механічні знадоби. Зараз ми її скористаємось. Це меблова виробня в нас там. Точні знадоби з'являться, майстерня знадоби, укрицьові знадоби, сірка. Дивіться, зараз я хочу подивитися, як підлаштується ринок Польщі, тому що ми в митній спілці, на виробництво споживання сірки. Тобто я буду споживати сірку, а вони повинні будуть сірчаті копальні відбудовувати. Я зараз буду наглядати за цим всім. Так, мені заразі потрібна технологія залізниці. Дуже сильно потрібно. 3 роки. Нехай буде 3 роки. Через 3 роки, щоб залізниця була. Тепер поїхали сюди. Я пам'ятаю, у мене ось тут була паперова, так? А тут скільки? Тут теж є паперова, але якщо я перейду, скільки вона сірки, плюс 50 буде споживати. Гдянськ. Ось у них є одна сірчата копальня. Вона виробляє 20. Ага. Давай тоді. Ціна зараз на сірку така маленька, дуже сильна. Давай зробимо ціну, збільшимо. І я потім буду наглядати, будуть вони відбудовувати чи ні. Тому що я тоді пам'ятаю, коли був, робив таке, вони відбудовувались. Так, переходимо. Є сірка. Я вмикаю. Так, я знаю. Ось тут завод, ну давай. Сірка піднялася в ціні. 75%. Вже вона не копійки коштує. І зараз оцей Гдянськ повинен буде розвиватися. Так, добре, тепер. Крицеварня. Якщо я буду переходити. Ой-ой-ой, криці 200. У мене стільки немає, я не хочу. А де є ще це підприємство? Я вже забув у мене. Знадобів. Так, Східна Галичина є. Ага. Давай ось тут спробуємо перейти, щоб підняти ціну на крицю. Скільки вона, до речі, буде коштувати? Зараз 57, а стане 87. Нормально. Все, підняли. Все, що там на Луганщині виходить? Що там таке? Що трапилось? Втрата рангу. Престиж зменшується. Там в мене якісь бонуси були, котрі тимчасові. Скоріш всього, вони все пішли. Ну нічого страшного, ми якось через інше спробуємо. Так, плюс 25 криці. Сірки поки недостатньо, криці каже все добре. Так, тут не чіпаємо. Нехай так і залишається. Тепер меблева промисловість. Луганщина знаходиться і Бессарабщина знаходиться. Ось тут у мене. Давай на Луганщині зараз подивимось. Ні, це не меблева, ось ця меблева. Гідравлічний. Максимальний розмір приплаву плюс 3. У конвої можна буде збільшити. Я там відбудовую потихеньку. Добре. Так, водотрубний ні. Є. Ось, точні знадоби з'явилися.
збільшиться використання в нас знадобів і збільшиться кількість розкішних меблів. Давай, переходимо. А це у нас вугілля може збільшитися? Ні, поки не чіпаємо. Це поки не чіпаємо. Нехай розкішні меблі збільшуються. Давай, напевно, ось тут теж підіймо. Угу. Кажуть, що недостатньо буде людей, щоб працювати, але я думаю, згодом вони зможуть це все вирівняти. Так, це ми все зробили. Ану, де там Гдянськ? Є! В них почала, диви, сірчата копальня працювати, і тепер я буду змушувати економіку працювати, щоб воно все було в митній спіці. Треба буде пройти, подивитися, в кого які є ресурси, щоб вони відбудовували те, що мені потрібно. Так, ось тут глянути, що в них є. О, у вас є тютю? Румунська земля. Оце вже добре. Так, ну тут, я зрозумів, дуже багато бавовняних полів. А тут що? Коротше, я потім за лаштунками ще пройду. О, свинцева копальня є. А тут. І диви, вони теж паперовню будують. Тобто виходить, що в мене... Скільки, до речі, папіру на ринку зараз? Скільки він коштує? Ага, з нього йде прибуток. Ось вони його і будують. Добре, прибуток пішов 3000, як я і хотів. Тепер нам залишається тільки його збільшити і набудувати будівельних цих підприємств, щоб у нас будівництво було швидше. Далі, мінус конвоїв, не переймайтесь, я вирівняю. Ось тут приплавами в Херсонщині або в Луганщині, або в Криму, там вже подивлюсь, де зручніше мені будувати, нормально. І що там у нас Латвія? Скажи мені, ти вже чи ні? Чи треба ще почекати? Ще треба чекати. Ще треба чекати. Скільки? Скільки чекати, скажи мені? 76? Ну, десь в 1857 році буде максимум 80, і тоді ми зможемо їх до себе забрати. А зараз поки чекаємо. Молдова... О, потихеньку войовниче зменшуються відносини. Ну, подивимось, може. Так, що там Сербія? Ага, все, покращення відносин пішло. Теж пішло. Коротше, все, чекаємо. Чекаємо, це дуже добре. Чекаємо, мені подобається, як все тут розвивається. Ви не повірите, поки я тут намагаюсь Сербію або Латвію затягти до митної спілки, Австрія! Якщо я зроблю їм зобов'язання, вони не проти піти до нашої митної спілки і збільшити український ринок. Як це можливо? Дивіться, в них учасники. Це виходить, що і Парма, і Лука, і Модена теж будуть в українському ринку? Серйозно? Як це можливо? Я не знаю. Ну добре, якщо я їм надам зобов'язання, ось дивіться. Австрія. Якщо я їм надам зобов'язання, то вони підуть до мене. Питання, як вони їх використають? Вони можуть використати їх проти Прусії. Можуть використати. А можуть і не використати. Коротше, це дуже файна історія, треба спробувати все це діло. І ВВП. Я ніколи б не подумав, що сильна держава, за рахунком сильна держава, може піти в митну спілку. А виходить, що може. Якщо сильно попрацювати, сильна держава і сильна держава можуть об'єднатися ринком. Тобто, якщо я в майбутньому захочу зіжрати британський ринок або зіжрати ще якийсь ринок, то це умовно можна зробити. Капець просто. В них там ресурсів і сірка, і чого тільки немає. Давайте спробуємо зобов'язання все ж таки їм надати. Надаємо запромотувати зобов'язання, вони повинні... Оп! Ну, давай дивитися.
Капець. Австрія. Австрія! Та ти що? 20 мільйонів ВВП в них чи скільки? 20 мільйонів ВВП. Тобто по ВВП ми однакові. У мене 19, навіть я трохи відстаю. Ну давай, ну що там з рішенням? Австрія прийняла нашу пропозицію митної спілки. Серйозно? Диви. А мені не цікаво оті. Зараз хочу подивитися. Парма. А ось і ні. Виходить, ті маленькі, вони не йдуть. Тобто я розвалюю їхній цей повністю ринок. Ось Парма. А ну давай дивитися на неї. Де там вона? Огляд. Ні. А що, вона така маленька чи що? Парма. І все, зараз в неї ВВП піде донизу. Дипломатія, поки вони до нас ніяк не відносяться. Я думав, я разом Моденна. Разом з вами позабираю, а виходить чи ні? Ось Лука знаходиться. І що в нас виходить? Ану. Австрія нам додатково додала конвоїв плюс 484, капець. Що там по товару? Не вистачає гармат. Ну, гармати в мене відбудовуються ось тут. Так що все буде вистачати. Можете не перейматися. Капець, хто би міг подумати, що таке буде. Зараз я ось сюди гармат збільшую. І все буде вистачати. І там ще відбудується. Так, є. Що в нас з ринком відбувається? Це додатково виходить, мені прийшов цей надвишок. А ну зараз я подивлюсь. Торгівельна угода, виходить, що не діє тепер. Тому що вони в митній спілці. Так, торгівельна угода не діє. Бразилія, Молдова, Латвія. Чому я не бачу Сербію? Поки що не бачу Сербію, щоб можна було в митну спілку. Ні, дипломатичні оце я не буду зараз приймати, щоб оборонні пакти з вами робити. Це мені поки не треба. Так, товари. А ну давай дивитися. Капець, у нас скільки зерна. Диви, тепер у нас додатково дуже багато цього зброї. Можна озброюватись. Ага, не вистачає, каже, динаміту. Динаміт я знаю, як його закрити. У мене відбудувалось отут цей. Хімічна промисловість. І я можу тут ось так зробити. І піде виробництво динаміту. Тобто зараз я це налаштую. Трохи споживання сірки, вугілля. І динаміт я закриваю. Тим паче там -3, тільки його нестача. Ага, нестача набоїв. Треба десь постачання ще забрати. Французький ринок. О, тепер французький ринок у нас доступний. Оце я розумію. І все? Тільки з французького ринку можна це зробити. А що тут у нас ще є таке? Динаміт я зараз закрию. Гармати зараз ми потихеньку будемо налаштовувати теж за Криму. А якщо в майбутньому зробити... О, не прийняли закон. Що там? Шанс надання чинності 10%. І 25. Нижня версія всі перестануть більш радикальними. Це ще. Чинності, податкова. Ні, давай перше вибираємо. Може 10% спрацюють? Спрацюють, ні? Не спрацювали. Ну, збільшиться кількість радикалів. Що? Закон не пройшов. Зараз я. Тоді з урядом. Нехай йдуть. Щоб чинність уряду було краще. 33. Тому що коли уряд сильний, такий радикалів не так багато. З законом не вийшло, зате з Австрією вийшло. Так. Працюємо далі, як і хотіли. Підіймаємо, щоб у нас були гроші на балансу. І будівництво підіймаємо. Ну і, звісно, намагаємось Латвію
Сербії і Молдову до митної спілки втягти. Хотів вам показати, дивіться, вийшов термін зобов'язання. Тобто, пам'ятаєте, я зобов'язання давав Польщі, вийшов термін. Бразилії давав зобов'язання, теж вийшов термін. І давав Латвії зобов'язання, теж вийшов термін. Дивіться, і якщо зараз дивитися на дипломатичні дії, тобто виходить Латвія. Я ось не розумію, слухай, якщо вийшло зобов'язання зараз 5 червня, я типу що, можу ось так зробити? І вони до мене підуть? Типу, ще раз зобов'язання зробити. Просто якщо зараз думати, диви, відносини теплі, через скільки днів? Через скільки днів, зараз я подивлюсь. Латвія, ну скажи мені. Ні, мені не населення потрібно, мені відносини треба подивитися, де там. О! 22 червня плюс 1 відносини підіймуться, і відносини повинні будуть плюс 80 будь і дружні. І в мене питання дружні. Тобто вони без зобов'язання приймуть, виходить так? Давай це перевіримо. Цікаво. Зараз 5 червня. Я збереження зроблю. На всяк випадок. Так, 5 червня. Робимо збереження. Хочу це подивитися, як воно працює. Зобов'язання. Тобто, якщо австрійці його зобов'язання не скористаються їм, воно в нього теж срок придатності, він вийде та й все. Якби можна зробити так. Так, а ну давай. Все, тепер чекаємо, поки у нас буде 22 червня. І подивимося, що в нас буде відбуватися. Далі, дивіться, Франція. А, я руб хотів зробити. Дипломатичні дії. У мене тепер доступно 3 рупи. Інтереси. Робимо ось тут на Францію. Може зможемо якось Францію до себе переманити. Отак зробимо. Ось так. Якщо ми цей весь шматок заберемо, це просто буде неймовірно. Так, що там у нас? Ну, гармати поки відбудовуються. Гарматня поки відбудовується. Все, що я можу вам сказати. Давай трохи пришвидшимо час. Ну, ще раз. Дипломатичні дії. Ні, Латвія, диви, так і це. По типу запропоноване зобов'язання так і залишилось. Ну, мені цікаво просто. Я зараз поки нічого не буду чіпати. Так, написано 22 червня. Ось 22 червня і дружні. Ось. Відносини стали дружні. Ага. І хочеш сказати, що ти тепер без зобов'язання підеш. Так. Все вірно. Вони зразу йдуть без зобов'язання, диви. Давай, йдіть до митної спілки. Все, тепер я зрозумів. Чекаємо, поки вони до митної спілки підуть. О, там хтось ще. Що таке? Митна спілка. Справді, да, як цікаво виходить? Тобто я їм відправив митну спілку, а вони такі, ми самі до тебе підемо. Ну, прийняти, натискаємо, звісно. Прийняти, натискаємо. Що у нас виходить? Бах, капець, просто. Вони вже самі йдуть до нашого ринку. Ну що ж. Естонський ринок. Ти готовий перейти до нас чи ні? 2 країни вже сьогодні. Естонія. Естонія поки не готова. Нам треба з ними і відносини спочатку підняти, ставлення до нас добросердечне, і трохи подорогувати. А ну зараз я подивлюсь. Так, дипломатія. У нас приємні. Ну, це вірно. Спочатку треба спочинати з маленького і потихеньку рухатись. А, ми вже... Все, поїхали. І тоді якраз у нас буде. Все у нас там є. Там ми прийняли. Там ми зробили. 2 країни. 2 країни тепер війшли до українського ринку. І там, я знаєте, що подивився, якщо я вірно пам'ятаю, Велика Цінь кинула руб, тобто за цікавість. Точно зараз подивлюсь. Так, ось. Велика Цінь
Московити, Бразилія, османи кинули цікавість на Україну, ну, на український ринок. Тобто ми збільшуємось і стало дуже багатецько цікавим приєднатися до нас, чи що, чи як це відбувається. Так, гроші збільшились. Я за лаштунками зараз трохи збільшу цей будівництво в Херсонщині. Можна зараз все з вами його збільшити. Коротше, за лаштунками я ось поставив одну будівель. Тобто, як і хотів, так все і зробив. Буде в нас не 40 будівництва, а трохи більше. І це наразі просто неймовірно. Хоча, давай, напевно, лучше, краще економіку порозмиваємо. Що ж, на цьому буду завершувати. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Це просто неймовірно. Я навіть на таке не розраховував, що може бути такий велетенський український ринок, що таку конкурентну спроможність можна зробити. Тут можна і пруський ринок, і оці всі ринки зіжерти, і буде купа всього. Якщо іще перський ринок зіжерти через османський ринок, то в нас буде там цей, забув, як він в них там, ось, опіум. Опіум це для війська потім в медицині потрібен буде. Наразі він не дуже зараз потрібен, але потім він буде дуже потрібен. Може якось зможемо сюди перейти. Буде дуже файно. Дякую тобі за перегляд і зустрінемось в наступній серії. До побачення.